Тулія Альона Ігорівна, старша викладачка, аспірантка, виступить з доповіддю «Новітні технології в аудіовізуальному мистецтві як засіб рекреації на актуальні геополітичні процеси». Будь ласка, Альона Ігорівна, вам слово. Дякую, доброго дня. Мене звати Альона Столі. Я викладаю близько 6 років в інституті Карпенка-Карого і паралельно є головою відеопродакшену в компанії Сенсорама. Це компанія, яка займається інтерактивними рішеннями там для комерційних проєктів, і в тому числі для артових проєктів, підтримуючи також і навчання митців в технологічній сфері. І поширення в принципі новітніх технологій, таких як віртуальна реальність, доповнена реальність. Передаю привіт Олександрі Халепі. Я думаю, що і ми про вас знаємо, і ви про нас. І з цього приводу, з цієї точки зору, оскільки я слідкую за тим, що відбувається в медіапросторі віртуальної доповненої реальності, і взагалі інноваційних креативних рішень, я подивилася на ті роботи, які з'явилися. І, звісно, раніше, да, рефлексуючи на там геополітичні проблеми, такі як війна в Сирії, є досвід, який в віртуальній реальності, який називається «Хмари над Сидрою». Це відео 360, знято безпосередньо в місті Сидра, яке перебувало на лінії війни. Зараз цей досвід для нас, мені здається, є більш зрозумілим, але видно, що митці, жителі, не обов'язково це жителі, які живуть там в прифронтових територіях або в країнах з війною, в принципі, людство зацікавлене в тому, щоб рефлексувати на проблеми не тільки там екологічного, якогось понятійного характеру, культурного, а і проблеми життєздатності світу, геополітики, впливу економік, політики, ідеології країн одна на одну і результатів, які приносять ці процеси. В своїх тезах я трошки давала там бекграунд, але мені здається, що цікавіше подивитися на те, що відбувається зараз. Наприклад, у 2022 році вийшов проект про дуже для нас болючу і страшну ситуацію, коли приходить на мобільний телефон повідомлення про те, що балістична ракета летить в ваше місто, і всі розуміють, що ця ракета є ядерною, тому що Гаваї – це крайній штат США до Північної Кореї. Північна Корея весь час випробовує ядерну зброю і, якби, зазвичай свої якісь інтенції поширення на найближчі території висловлює. Таким чином, о 8 ранку, 13 січня 2018 року, жителі Гаваїв отримують це повідомлення, і ну, воно всюди – телефони, радіо, телебачення. Люди переживають жахливий і унікальний персональний досвід, і через 18 хвилин приходить повідомлення про те, що це була ложна тривога. Але це не змінює емоції, які пережили люди в той момент. І автори створили досвід в віртуальній реальності, в якій ви можете побачити відео, таку реконструкцію очевидців в волюметричному форматі, тобто коли це об'ємна модель, яка перед вами рухається, і можете послухати, де хто знаходився в той момент, дізнатися про думки, про дії людей, які були в цій ситуації. Тобто це наративна історія, можна сказати, документальний такий фільм у віртуальній реальності, але він з'явився через геополітичну ситуацію, яка є, ну, гострою на сьогодні. І в Україні, звісно, також є рефлексія на російське вторгнення, на російську-українську війну. І, знову ж таки, в тезах там перераховано більше робіт, але я б хотіла зупинитися на роботі, проживаючи війну. Це такий досвід опинення в 360 сферах, в містах навколо деокупованого Києва,
Це Буча, Гостомель, компанія ідеї про знімали на 360 ще з початку повномасштабного вторгнення ці міста, як тільки в них це можливо було, і створили такий досвід перебування, коли людина може опинитись там і на власні очі побачити наслідки війни. І вони застосовують цей досвід в партнерстві з Міністерством закордонних справ України на показах за кордоном. Наприклад, в Словаччині, в Празі, в Відні була представлена ця робота. Тоді, коли там можуть подивитись це посли, депутати там, місцевих рад або вищого рівня, журналісти. Тобто, коли у нас начебто є можливість передавати інформацію по інтернету, все показувати, розказувати, але ніщо не замінить можливість віртуально опинитися в цьому просторі, оскільки 360 відео не дає рамок, не ховає нічого. Тобто це відео без якоїсь там VFX і постобробки, коли ви можете дивитись навкруги і бачити так, як воно є, не приховуючи масштаби катастрофи, не приховуючи сліди російської інвазії, тому що там, звісно, все це лишалося в перші там моменти після відступу. Тому, ну, якщо говорити про роль мистецтва і рефлексії, і реакції суспільства в геополітичному контексті, то вона не тільки є пасивною такою там сприйняттям, а також можливістю висловлювання і зміни якихось стереотипів, дезінформації, боротьбі з пропагандою. А також трошки хотіла торкнутися більше такого візуально цікавого артового моменту, як перформанси в віртуальній реальності. Я думаю, що цей перформанс, або принаймні його учасниця, авторка Тетяна Кабаєва, могла брати участь в одному з заходів Карбона. Це проект Neverland. Він створений в віртуальній реальності за архівами фото, які показують також наслідки війни в Україні. Плюс до цього в реальному часі мистиня, авторка, вона режисерка анімації за освітою, домальовує під певний музичний супровід емоційні якісь фігури, абстрактні по кольору і формі об'єкти, які створюють ще й певну атмосферу, не тільки інформаційний потік відбувається, а і особистісна рефлексія під там певну музику. І це теж якби важливо для представлення за кордоном, тому що багато хто втомлений від певних наративів інформаційних, військових, через 2 роки повномасштабного вторгнення і 10 років війни в Україні, але люди цікавляться мистецтвом і новими формами, і коли вже ми залучили людей до перегляду цих нових форм, то дуже доцільно і дуже цінно вкласти в цю форму дещо важливе, що допоможе більше усвідомити те, в чому перебуває наша нація зараз. І в тезах є підсумок того, що ми всі плавно пересуваємося до моменту метавсесвіту, принаймні, як нам обіцяє засновник Facebook і мета тепер Цукерберг. А це не є якби там панацеєю і загрозою, але ми бачимо, що тепер ці віртуальні світи, які ми створюємо самі як митці, як громадяни, як просто жителі цього світу, вони також існують в спільному просторі, в цій метавсесвіті, і там також вже насправді вимальовується там своя геополітика, і, можливо, там через якийсь час ми вже будемо говорити про геополітику не реальну, а в віртуальному просторі, там хто займає яку позицію, хто як себе проявляє серед держав, серед якихось гравців цього ринку, який є зараз. Така трошки сумбурна доповідь, перепрошую. Тобто в тезах це більш якось менш емоційно розказано, але я виділила якісь роботи, які мені хотілося б розказати в контексті ще й попередніх доповідачів.